Ну що, давайте зв'яжемо з вами трошки складніший жгутик об'ємний. Починаємо в'язати з ланцюжка з 4 повітряних петель. Я зв'язала 4 повітряні петельки, далі я заводжу гачок в другу петельку від гачка, залишаю її на гачку, потім в третю петельку від гачка. Останню четверту не пров'язую, вона у мене як крайова. Далі я знімаю 2 петельки і пров'язую першу. Потім одягаю другу на гачок і пров'язую її. Потім одягаю третю на гачок і пров'язую її. Тепер я знову знімаю другу і третю петельку. Притримую пальчиком, щоб вони не розв'язались. Пров'язую першу. Далі беру, пров'язую другу і пров'язую третю. Як бачите, в мене завжди 3 петельки на гачку. Я спускаю другу і третю, пров'язую першу. Пров'язую другу, пров'язую третю. Спускаю з гачка другу і третю. Знову пров'язую першу, пров'язую другу і пров'язую третю. Притримуйте пальчиком петельки, коли ви їх спускаєте з гачка, щоб вони не розпустились. І так продовжуємо в'язати. Перша, друга і третя. У вас на гачку 3 петельки. Спускаємо першу і другу петельки. Пров'язуємо першу, далі другу і потім третю. Коли ви вже пров'яжете десь 5 см, ви побачите, як у вас це в'язання скручується у шнурочок, такий об'ємний і щільний. І ось так ви продовжуєте в'язати. Це такий різновид тунисського в'язання, коли на гачку у вас знаходяться усі петельки. Ось бачите, він такий скручений виходить і об'ємний, такий круглий, я б сказала. Перша петля, далі друга петля, далі третя. Як бачите, щільне в'язання тут не підійде, бо у вас тоді будуть розв'язуватися петлі, які не на гачку, а вам їх треба притримувати пальчиком, щоб вони у вас не розпускалися і не загубилися. Продовжуємо в'язати. Я в'яжу далі шнурочок, щоб ви ще могли можливість приглядітися, пристосуватися і зв'язати свій шнурочок. Бо виглядає він дуже гарно, дивіться. Він виходить абсолютно круглий. Є така імітація в'язання по колу. Хоча ми і не в'яжемо по колу. Але виходить так за рахунок того, що у нас усі 3 петельки на гачку, і потім ми спускаємо 2 останні, переходимо на першу і якби замикаємо коло. Бачите? Перша, друга і третя. Потім 2 петельки останні спускаємо і знову повертаємося до першої петельки. В'яжемо далі другу петельку і третю. Я хочу, щоб ви звернули увагу, що в мене не щільне в'язання, досить слабке, і шнурочок, він такий має свій люфт. Він трошки підтягується і розтягується. Як закінчити такий шнурок, коли ви вив'язали необхідну довжину? Я зараз вам покажу. Ви просто берете і разом пров'язуєте ось ці 3 петельки, потім обрізаєте ниточку і зав'язуєте вузлика.